Вітаю вас на каналі Каскад Сандри і Слава Україні. І говорячи про Україну, Crusader Kings 3, Королі Хрестоносці, третя частина. Будемо ми, звичайно ж, розпочинати за Київське князівство, яке тут чомусь називається Кенонгард. Тут, я трошки вже подивився, засідає Дір. Рік 847, наскільки я можу, 867 о, рік. Син в нього є Аскольд, що доволі дивно, наскільки я пам'ятаю, вони начебто були братами чи колегами, але хто його знає. А також в нього скандинавська чомусь культура і скандинавська конфесія. Я пам'ятаю, що є якісь мутки з роднею із скандинавів, що переселилися на Київську Русь, але не сказати би, що я дуже про це на цьому знаюся. Але будемо розбиратися. Мало того, навіть і місто. Кенонград, так само, як і саме князівство, яровство. От. Ладно. Але будемо починати саме тут, саме з цього моменту, і саме за нього. Нічого створювати не будемо. Будемо розбиратися з цим. Щоправда, такий розвиток подій, звичайно ж, прериває будь-які моменти по створенню Рюриковичів, як династії, що буде володарювати цими землями. Так, Кенонгард. Київ чомусь зветься Кенонгард. Ніколи не чув, щоб Київ колись називався Кенонгардом. Перейменувати чи можливо ще раз? Так, що у нас по правителю? Він, по-перше, молодий, що доволі непогано. Жінка його також молода. Без ніяких великих ізъянів, які б могли б нашкодити плодовитості. Він у нас, ага, з закосом на дипломатію. Синік, що погано для релігії. Жадібний, що погано для його здоров'я, бо тут платити потрібно по ходу. Ну, коли я граю в основному, то проплачую я майже весь час. А враховуючи, що він жадібний, то в нього буде швидше стрес набиратися. Так, і любе спілкуватися. Прекрасно. Прекрасно. О, і геніальність. Це взагалі прекрасно. Він і прокачуватися буде так. І бастард засновник власної династії. Непогано. Цілком непогані стати. Навіть скажу, чудові стати. І до цього всього ще й 5 є територій. Щоправда, це занадто багато. У нього управління не таке вже і розвинене, щоб мати 5 доменів. Так, треба якось... так. Ну, раз в нього дипломатія, і на це йде весь закос, будемо через дипломатію і йти. Ага. А дипломат він з розвитком саме родинних відносин. Угу. Оце непогано. Ось цей трейд дає те, що всі його діти, які... Ну, всі його діти, по суті, будуть отримувати від 1 до 3 додаткових навичок. Так, пунктів навичок. Так. Але все ж таки, я хочу іти на дипломатію. Саме от сюди. Хоча, десь я тут бачив, десь тут... так, як це, окрім всього, плем'я. От... то нам потрібно не стільки золото, о, доволі непогано, скільки престижу. А на престиж у гілці дипломатії, наскільки я пам'ятаю, де це? Так, о, за кожного лицаря плюс 2% до престижу приросту. Щось я таке пам'ятаю, начебто було із родичами. Або з ними, або щось тому подібне. Дипломатія, як на мене, доволі необхідна гілка. Дипломат допомагає у зв'язках з сусідами. Август допомагає саме для саме престижа. Він необхідний і для впливу. Саме в проїсках, що є на вплив. Так. А от це дуже непогано, щоб прокачувати сімейство наше, якщо ми будемо робити його дуже таке велике. Так, ну і тут так само, але я все ж таки візьму ось цей велич, другий варіант, тому що нам треба престиж, як я вже і сказав, престиж навіть більше, ніж золото. У нас і війська за престиж більш держаться і наймаються, у нас і будівлі наймаються за цей рахунок, і буду брати 50 на 50, де це буде по можливості. Ось. Тут буде йти і престиж, і контроль, і солдати додаткові.
І тому я ось цими от будівлями спочатку і буду застрілювати це все. Так. Ну, із всіх опікунів, що я можу видати найкраще, все ж таки я, тобто Дір, теперішній правитель. Так, для Аскольда. Так, це є. Будівлі розставлені. Серед придворних поки що чіпати не буду. Так. Тут що? Тут у мене лишніх людей немає, щоб найняти. Жінка хай допомагає з інтригами, навіть не знаю. Лицарство, політика, проїнь до мене. Краще вже хай до мене допомагає керувати, аніж цим всім. Так. Рішення. Так, ось, що мені потрібно було. Я прийму місцеві традиції. Тобто, я перейму культуру і традицію цього всього, і, можливо, якось це вже буде не ярлство, а вождіство. Так, хорошо, але на це я витратив увесь свій престиж. Другий пункт. Поки я не почав гру, також потрібно налагодити відносини з Хазарією. Вона найбільш небезпечна, як на мене. Відносини у нас мінус один, ну, нейтральні, м'яко кажучи. Так. І ми відправимо йому подарунок. Так. Ось, за що я говорив. Ми відправляємо подарунок, гроші, і вже отримуємо стрес. Так, ось, і плюс 73. Подарунок, і ми вже з ними заключили який-не-який умовно союз. Ой, це голосно, короче. Він просто не буде на нас нападати. Я сподіваюся. Так, а цим часом, мені або Теребовель, або Турію захоплювати. Якщо брати по кількості нас територій, то все ж таки буде краще Турію захопити. Так, з цим у нас непогані відносини. З цим що? З цим відносини погірші. Так, але не в відносинах річ в тому, кого ми будемо захоплювати. І певно, що Турію. І ще одне, що в племі мені дуже подобається, те, що тут там можна... Де це? Ось, війна. Покорення персонажа. Тобто, окрім того, що ми, ми не будемо відхоплювати по одному графству. От, наприклад, якщо захоплювати графство, то ось по одному шматочку будемо відчіплювати. На герцогство у нас немає ще достатньо сил. Ми, ось, по престижу ми, ну, рівень репутації – добре ім'я. Ось. А нам треба третій рівень. От, а нас лише перший, начебто. Секунду. Добре, не можу, десь можна подивитися, але не зараз. А от ось це цікава функція. А, і це погано. Буде накладатися штраф. Ага, і я не можу це зробити, тому що мене не вистачає на це все престижу. Холера. Ладно. Поки що перечекаємо. О, я ж начебто можу влаштувати пір. Так, пірушку закатаю. І це перше зніме з нас стрес. Хоча, що дивно, на це тратиться грошва. Так, і все, можна розпочинати. А, ще що. Можливо, знайдемо нашому приємнику жінку. Кого ми можемо знайти? Когось бажано, щоб йому передалось якісь характерні риси. Або зробити щось так. Сума усіх навичок. Так. І бажано, щоб хоча б трошки був нам по віку наближений цей персонаж. В принципі, я певно дочекаюсь його 10-річчя. І вже тоді буду цим перейматися. І ще. А на що в нього йде на інтриги? Не дуже хотілося б, щоб були інтриги. В нього погано з управлінням, але хорошо з дипломатією і інтригами. Зроблю фокус все-таки на... На що? Ладно, на інтриги. Буде у нас Аскольд інтригантом. Ладно. Будемо дивитися, що буде далі. Можна розпочинати. Так, і почалась пірушка, і ось цей трейд, який ми взяли. В Діра вже він був. Дав йому, нашому нащадку, плюс 3 до інтриг. Що вже на його 3 роки доволі непогано. От. І почалась вже пірушка в Кенгарді.
сподіваюся, вона закінчиться нормально, тому що по завершенню і так. Що вже почалося? Не вистачає вина. Завжди тут таке. Тут або ми проплачуємо і дається покращення думки стосовно нас у васалів і гостів. І плюс до престижа прироста. Але натомість ми проплачуємо гроші, і у нас буде стрес, бо знову ж таки ми жадібні. Але я цей варіант і виберу, тому що стрес у нас уже убавився від нашого минулого транжирення. Так, в принципі, пір закінчився без казусів. Ми покращили відносини зі своєю жінкою. От. І все закінчилось чудово. Тепер у нас є більше престижа. Нам, наскільки я пам'ятаю, скільки треба. Так, секунду, не поняв. А, не ось цей. Так. Ти нам що? Ти нам війна потрібна з тобою. На це треба 500 престижа. У нас стільки немає. Також тут можна полювання влаштувати. Так, секунду. Так, ми приймемо. Секунду. Ага. Можна прийняти культуру. Можна прийняти традиції. Не зрозумів. Це по типу щось гібридизація. Я пам'ятаю, що по історії українське християнство – це така помість навіть язичества і християнства, а не чисте християнство, яке було в Візантії. От, то можливо це щось таке саме, що до руської культури додається і культура скандинавська. Тому що тут і досі можна буде ставити моноліти. Десь я таке бачив. Тому що от у Скандинавії така є традиція ставити моноліти. Дія така. І все ж таки, думаю, це варіант буде покраще, аніж просто прийняти руську культуру. Так, але потім ми все ж таки виберемо і проведемо реформу і зробимо свою власну культуру. І руську це від слова Русь, а не від слова Росія. Не єребайтесь в коментарях. Так, наша жінка якоїсь холери не поділила щось з маршалом нашим, воїтелем. Так, і я її вивів на чисту воду, вона просто на нього хоче клевету насипити. Так, і що ми можемо? Ми можемо або просто потримати її на слабому впливі, або можемо отримати за це ще й престиж, що я, певно, і зроблю. І так, я з нею... І так, відносини з нею посруться. Так. Стосовно відносин. Ось сюди я хочу дійти до преторіанців. Також паралельно ще виставити нам воїтелів, яких у нас, до речі, немає. Так. У нас канцлер, керуючий і маршал. От маршал хай буде воїтелем, а іншим я забороняю, тому що нам треба, щоб хтось був і керував цим всім. А серед рішень я просто... О! Можу прийняти місцеві традиції, що я розроблю. Опа! Київ! Тю! Культура Русі. І тепер центр Київ. Окей. Логічно, але не дуже, що так відбулося. Так, золото у нас збільшується, ми поміняли культуру. І щось я хотів зробити. Я хотів. А, прикликати лицарів більше. Воїтелів. От тепер можна. І ми просто прикликаємо воїтелів до себе на службу. І коли наступний раз у нас вже буде новий рівень величі, то ми зможемо підвищити і рівень приросту престижа. Хорошо. Так, нам спокійно не дають поїсти, прибігає якийсь мандрівник і пропонує нашим дітям кращі знання для них. Це при тому, що в мене лише один син, але ладно. От, і ось це непоганий варіант, але тоді у нас буде критичний рівень стресу. От. І є ось такі два варіанти. Або ми будемо на вченість з ним конкурувати, але по тому, що я бачу, то ми це не виграємо. Або просто висміємо його. Що так, поразка буде мати при собі це втрата благочесті 50, і ми втратимо 5 стресу, що непогано. Тому все ж таки я ось цей варіант візьму. І ми програли. Нічого. Так. Ось за те, що я говорив, преторіанці.
Що у нас було? Вов плюс 2 і 8. Ми беремо преторіанців, розблоковуємо. На плюс 3. 0,2, але непогано. Так, заодно що тут у нас? Ми можемо або отримати здібність поет, або здібність щоденника. Так, вченість і зниження стреса. Це доволі непогано, до речі. Або дипломатія і зниження. Ну, дипломатія. До того ж, ми можемо нашим сусідам поеми присилати. Так, все. О, опа. Ще один синок. Це прекрасно. Прекрасно, да, майже. Стоп. Афанасій. Хай буде Олег. Так, аби він потім не вбив свого ж батька. Аскольд і Дір не били батьками, звичайно, Шовего. Але він все ж таки їх тоді вбив. О, Бог. Це по історії, що я пам'ятаю. Можливо, зараз якось по-іншому вчать. О, і дипломатія якось швидко почула. О, ось це непогано. Треба було прокачати це, певно, самим першим. Дає плюс 10 до відносин за подарунок. Такі, як ми Хазарії вручили. Так, а наша жінка продовжує все більше і більше приносити нащадків у цей світ. Так, наша бабка і зводна сестра почали сратися між собою. Я не знав, що вони взагалі в мене в замці знаходяться в країні. Так, а вони оказують так. Так. Що тут можливе? О, ну, ми як дипломат, виконуємо третій варіант, ми зможемо просто пристрелити їх і провірити свої шанси на успіх за допомогою дипломатії. І де результат? А натомість Сіміон Дірович Аскольд. Сіміон. А мені подобається. Будеш Сіміоном. Так, я щось не зрозумів, я начебто... Так, паралельно цим всім, князь-вождь Турова, походу, дивно, 16 років, а що сталося з батьком? Так, ага, лікування не вдали. Зрозуміло. Можливо, ми вистроїмо з ним нормальні відносини, і він гомосексуаліст. Ага, окей. Можливо, ми зможемо вистроїти з ним нормальні відносини і васалізувати. Потім буде такий варіант, як васалізація. Що ми можемо зробити? Відмовитись тоді? Ми будемо стрес отримувати, бо ми любимо спілкуватися. Престиж отримуємо, або почнемо переписку. Давайте, можливо, почнемо переписку. Так, так, що ми можемо написати? Ну, певно, тому що я бачу в нього, він крепкий боєць. Знаю, логіка дивна, але давайте відштовхуватись від цього. Тому розповімо про... Чи це він нам розповідає? А, це він нам розповідає. Хай про військову стратегію, певно. Щось з цього виліться. Ага. Хріново. Ми з ним похірили відносини. Так, хоча, по суті, ми нічого не змінилося. Так, дипломатія знов росте. І що на цей раз? Якщо ми будемо заводити друзів, то ми можемо зменшувати стрес. Ні. Певно, що не це. Так, васали, незавісні правителі будуть плюс 15 до відносин, не воно. Так. Ось це прекрасний варіант на майбутнє, тому що ми будемо захоплювати чужі герцогства. Так, правитель Хазарії, я не розумію, чому... Ага, я поміняв конфесію. Угу. А вони не в владах цієї конфесії, ладно. Він пропонує одному з його васалів влаштувати засідку, який буде проїжджати крізь мої території. Ми можемо або влаштувати засідку, або попередити жертву, або просто похерити відносини з Каганом Манасієм. Ну, якщо чесно, якщо так роздивитися, то все ж таки більш вірогідне, що я зможу зробити, це... попередити жертву про це все. Давайте це вийде. Так. Ха, все вийшло. Ми його спасли. І ми просрали. Ми похірили з ним відносини. Ще й конкретно так. Злість, супротивник, і нам, походу, прийдеться готуватися до війни. Холера. Так, розпочнемо тоді, може, полювання. Нам потрібно...
набрати чим більше престижу і захопити герцогство, і взагалі укріпляти всі наші володіння. Так, я не звертав увагу, але наш син Сіміон Дірович Асколь таки настільки ж геніальний, наскільки і ми. Так, ми можемо вибрати напрямок. В нього є дипломатія, але я, певно, прокачаю його на військову справу. Ось так. І. Якщо не... О, ні. Якщо опікуна йому ставити... Так, то... Секунду. Хтось є, в кого краще розвинуті військові навички, аніж у нас? Ні. Лише у нас. Секунду. Щось не так. Ось так. Все. Так, вплив у нас... Престиж у нас є. Тепер що? Тепер, можливо, війну... за герцогство. Цього нам не вистачає. Секунду. Так. А за те, щоб завоювати його? 500. Ага, і рівень лише другий потрібно. У нас перший. Ладно. Тоді ще паралельно можна закатити пірушку. Що нам дасть ще більше престижу. О, майже дійшло до кінця. Хорошо. Так, тепер наша репутація, ми відомі. Тепер же, по ідеї, можна буде. Так, пропав знак оклику, і ми можемо захопити його. Так. Захопити, і об'являємо війну. Дипломатія. О, казус белі, насильна васалізація. Давай обираємо це. Так, набираємо війська, і йдемо просто винищувати ворожі війська. Тут, по ідеї, лише два замка, і це має бути швидко. Так, перемінливість, непритязательність і довірливість. Я вже не пам'ятаю, що робить довірливість. Ах, хвера. Не пам'ятаю, що робить довірливість, і мене трохи глушить музика. Так, інтриги. Так, ось це точно ні. Якщо нас захоче хтось вбити через інтриги, то вони це зроблять. Так, перемінливість. Керування, але плюс до дипломатії. Так, і супроти ворожих інтриг. Певно, що хай так і залишається. Так, з цим що? Ми захопили ворожого. Це хто? Наслідник. Так. Все. Нав'язуємо на те, що потрібно нам. Війська розпускаємо. Так, це що? Завжди знайдеться місце. Династія отримує це. Це, звичайно, добре, але я не розумію, як це працює до кінця. Так, а наш прекрасний канцлер продовжує вставляти нам палки в колеса. Ми отримуємо ще більше стреса. Так, де цей клятий канцлер? Не вмієш з сусідами, то хоч всередині роби. Так, ось за що я говорив, рунний камінь. Ми отримуємо богочестя, ми отримуємо престиж, доволі багато престижу за таке невеличке дійство і проплутню. Так. Так. І в честь того, що ми перемогли вождя Василька, ми і ставимо цей рунний камінь. А де ми його поставимо? Київ, Корсунь чи Житомир. Ага, і там, де ми поставимо, буде кращий приріст контролю. В принципі, це нам не дуже то і суттєво. Але я поставлю, певно, його в Житомирі. Рідний мій Житомир. Так. Тут більше нічого ми зробити не можемо. Стосовно... Так, ми можемо гостів наших найняти і заставити бути нашими воїтелями. Так, і ми стали новою главою династії Сігурд. Аф Сігурд. Непогано. Правда, що це мені його дає. Я знаю, що якщо бути главою культури, культури, то можна буде обирати, які технології нам будуть вивчатися першими. А от що нам дає ось це? Наслідство. Навіть і не знаю. Дерево династії, до речі, доволі обширне дерево династії.
І доволі давні. Аж зі 121 року, якщо я нічого не путаю. Так, і у нас вже троє наслідників. Так, і от наш Аскольд мало по-малому, але виріс. Перший наш наслідник і виріс. Так, потихеньку старуються усі наші будівлі, які були. Дипломатія також з'являється. О, я ж так і забув. Так, секунду. Так, кожен союз дає плюс до дипломатії. Так, секунду. Стосовно союзів. Так, перестаньте мені це сказати. Я як забув виставити йому жінку. Так, потрібно вибрати когось, хто буде або мати якісь виразні черти от по типу як понятливість, або бути до нього ближчі по віку. Ось. Христина. Христина. Ось так ми зробимо. Вона не має ніяких володінь, вона не аристократка. От, і вона буде частиною нашої нової родини. Так, і не встиг я лише їх одружити. Секунду. Аскольд гомосексуал. Ага. Щось. Сусід гомосексуал, син гомосексуал. Дуже все дивно, але ладно. Але не встиг я все-таки їх одружити одне з одним, у них вже з'явився отпрыск. Прекрасно, з Венеслава. Подивимось, що з цього вийде. Так, а тим часом перша донька з'явилася. У неї є інтелект, що мене радує. Так, з Венеслава. Стоп, секунду, а як звали доньку мого першого сина? Також з Венеслава. Прекрасно. Так, якщо подивитися, також тут Володимир. Мінус 9. Ми можемо його василізувати, якщо дуже постараємося. Можливо, якщо відправимо подарунок йому. О, Боже. Ми можемо відправити подарунок, але це нам дасть стрес. Тому спершу походу влаштовуємо пір і полювання. Так, окей, а якщо спробувати зараз? Я понизив рівень стресу. Непогано так, через пірушки і полювання. Так, медицина. Він медик. Непоганий медик, до речі. Так, я знизив це все і спробуємо зараз. Так. По-перше, влаштуємо йому що? А можливо через брак? Через брак у нас є жінки, окрім нашої доньки. Секунду. Ні, жінок немає. Тоді ми... А доньку я свою за нього віддавати не хочу. Хоча він скоро вмре. Навіть не знаю. Ладно, спробуємо просто відправити подарунок. І о, от тепер васалітет можемо прийняти. А ну-ка. О, все, прекрасно. Київ розростається. Тепер у мене два васала таких конкретних. Одного я завоював, іншого я васалізував. З Туровом я забув на цьому акцентувати увагу. Я видав за свого сусіда гомосексуала, у якого в наслідниках його онук, походу по лінії його брата. От я видав за нього свою онучку. От. Щоб була. Можливо, з його смертю якось все поміняється, можливо, все ж таки вони дадуть потомство, і у нас будуть претензії на це все, а можливо, ми просто їх васалізуємо, що мене також влаштовує. А на цьому я буду закруглятися. Непогано так розширили ми по кількості доменів наш Київ. От, буду з вами на цьому прощатися. Я дякую вам за перегляд, до наступної зустрічі і героям слава!